У Чернівцях підвищили тарифи на тепло. Платіжки з новими цифрами жителі отримують найближчими днями. Так, для будинків, не обладнаних лічильниками, тепло подорожчає на 45 копійок за квадратний метр, а без приладів обліку – на 26 копійок. Про те, чому зросли тарифи – дивіться далі. Денис проживає в одній із багатоповерхівок міста, де немає лічильників. Платить за тепло в однокімнатній квартирі приблизно 800 гривень. Як йому нараховують платіж, розповідає, не розуміє. Навіть говорили, що якщо буде потепління, будуть відключати трохи тепло, буде ціна нижча, але нижча вона не ставала. Плюс вони за жовтень місяць нараховували, хоча тепла не було повного місяця, там останній тиждень включали тепло, то нарахували повну плату, як за цілий місяць. На холод у кімнаті Денис нині не жаліється, бо каже, тепло на вулиці. А ось Олександр нового тарифу не лякається, бо у нього субсидія. Однак має питання до тепловиків щодо роботи будинкового лічильника. Чому лічильник стоїть на подачі, а не на зворотці? У мене, допустимо, в кімнаті подача, на кухні зворотка. В кімнаті то є тепло, на кухні то є холодно. Тепер у будинка з лічильниками та без них тепло буде дорожчим. Майя Мудра, заступник директора з економіки Чернівці теплокомуненерго, каже, через зростання електроенергії та середньої заробітної плати підвищились і тарифи. І додає, цьогорічна тепла зима на нові тарифи не вплинула. Тариф взагалі розрахований на температуру в приміщеннях 18 градусів. І якби ми надавали теплової енергії на 18 градусів в приміщенні, я думаю, що нас, споживачі, тут би просто-напросто закидали би скаргами про те, що ми недоопалюємо і так далі. Але наші витрати розраховані на 18 градусів. Мирослав Солонар, Володимир Дорош та Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».